Сотня школярів з Ужгородського району нещодавно мали змогу познайомитися із давніми ремеслами. У селі Кам'янице в рамках проєкту «Малі міста – великі враження» вони попрацювали із гончарами, ковалями та різьбярями. Даний проєкт відбувається за підтримки Міністерства культури України і реалізується у партнерстві Невицької, Кам'яницької сільських рад і нашого комунального підприємства Ужгородської районної ради. Сьогодні ми проводимо майстер-класи з ремісництва для діточок шкільного віку Ужгородського району. Пані Катерина навчала дітей мистецтву гончарства. Ми навчаємо діток працювати із глиною, відчувати глину. Можливо, це вдохновить їх далі займатися керамікою, виробляти свої вироби. Знаю, тут можна розслабитися мені. Да, чуть-чуть розслабитись можна. Після школи. Да. Я зараз роблю домик. Тут во дворі. Ага, що в ньому вже є? Ну, сталося зробити стіну і кришу. Цікаво, що молодь навіть знає історію такого ремесла. Гончарством займалася трипільська культура. Вони робили собі доми з глини, печки, робили глечки з різних посуду. Майстри з гончарства переконані, що будь-яка творча справа виховує людину і навчає чомусь новому. По-перше, уважність до матеріалу, так зрізаємо з тобою. Можна другим зробити чого? Уважність до того, що це не тільки просто земля, і що і повагу до землі фактично, і повагу до матеріалу, до якихось звичайних речей, які ми просто не помічаємо. І тут звичайна річ може стати чимось цікавим, красивим. Більше познайомилися діти також із різьбярством. Показую дітям, як робиться пазл. Зараз вони рисують букву, я їм буду вирізати, потім мальчики знайдемо, хто вміє вирізати, будуть пробувати вирізати. А я вам скажу, що дівчатки, по-моєму, будуть краще вирізати, ніж хлопчик. Він розповідав нам, що він лобзик, його коло 100 років, цьому лобзикові, і він в Польщі з ним працював, якби не цей лобзик, та він би не вижив. На третій локації школярі мали змогу побувати у ролі ковалів. А послідовність яка? Ми готуємо перше, що по техніці безпеки, це рукавички, очки. Друга послідовність, вони пробують побити, по наковальні, оце вона тут, наша гладенька. А потім отак підходить такий от перший претендент і пробує щось, якби, я це називаю помучити желізо. Не мучить желізо, вони дивуються, що це дуже легко. Бо в нас у ковалі все дуже легко. А потім роблять свої маленькі такі на згадку трехлисника. Як в нас трехлисник на Закарпатті, це для щастя. Ну от і такий маленький процес. Я била молотком, а потім фігурку заставили, я так била і ось вийшла фігурка. Це дуже там красиві вироби виходять. Не знаю, не можна це передати, це так дуже, дуже класно. Провівши такий цікавий та насичений день із різними майстрами, школярі вже навіть мають нові улюблені заняття. Гончарство. Воно дуже легесеньке робота, ковальство. Це мужська робота, і пиля, там, де вироби, то теж мужська робота. Такі майстер-класи проводяться недаремно, адже скоро тут запрацює творча майстерня. Завдяки цьому проєкту ми маємо змогу придбати і гончарний круг, і всі прилади, які щоб займатися ковальством, різьбярством, тому будемо мати матеріальну базу. Є фахівці, як ви бачите, які будемо залучати, поки що вони з міста Ужгорода, але будемо шукати і своїх місцевих мешканців. І хотіли би, щоб це була така постійно діюча майстерня. Дорослі переконані, що зовсім скоро дитячий інтерес до давніх ремесел вдасться відновити. Я бачу, що дітям це цікаво і треба пробувати, тому що, на жаль, наш вік характерний тим, що діти дуже багато сидять в комп'ютерах, планшетах, тому така жива робота руками, де вони розвивають свою сенсорику, розвивають уяву, знайомляться з традиціями минулих віків, тому буде для них цікаво.